Чергова російсько-українська війна почалася 20 лютого 2014 року. За 5 років вона вбила 13 тисяч людей і мільйони вигнала з власного дому. Це треті визвольні змагання України проти того самого ворога. Вони чітко показали, скільки людей в Україні розуміють, за що країна бореться, і скільком все байдуже. Ця війна має героїчні сторінки і такі, що за них краще б мовчати. Цю війну Росія готувала давно, а Україна не готувалася до неї взагалі. Війна, яка народила країні армію і натякнула, що нації народжуються у вогні. Війна, що знову дала нам героїв і шанс, який ми можемо знову втратити. Так, як його губили Острозький, Сагайдачний, Хмельницький, Петлюра, Скоропадський. Війна, від якої втомилися ті, хто її вперто не помічав. Війна, яка знову довела нації, які не вчать уроки історії, отримують криваві іспити або зникають взагалі. Прийдіть до музею, подивіться в очі історії, адже знати минуле – це виграти свою власну війну за майбутнє. Партнер показу – музей становлення української нації.